Leider kann ich kein Rheinisch, bin auf Übersetzung angewiesen, aber da wir einen guten Übersetzer haben. Доброго ранку, на жаль, я не володію українською, тому залежний від перекладача, але будемо сподіватися, що переклад дасть. Wenn wir über Politik sprechen, dann müssen wir uns erstmal klar werden, was ist überhaupt Politik? Коли говоримо про політику, то мусимо насамперед з'ясувати, про що ми взагалі говоримо, що таке політика для нас. Für viele ist Politik ein schmutziges Geschäft. Для багатьох, і, на жаль, так дуже багато хто вважає, політика – це є брудна справа. Ja, und für viele hier, gerade in Osteuropa, ist Politik ein Geschäft, also um Geld zu machen. Man geht in die Politik, um Geld zu machen. Але з іншого боку, одночасно для багатьох, а надто тут, у Східній Європі, політика – це і є справа. Не просто справа, а діло, geschäft. То є засіб для роблення грошей, для здобуття статки. Das ist allerdings in Deutschland nicht der Fall. Also ich gehe nicht in die Politik als Business, sondern wenn ich in die Politik gehe, habe ich ein anderes Ziel. В Німеччині це не так. В Німеччині, коли політик вирушає в політику, він не йде туди задля збагачення, а він має якісь інші уявлення і інші цілі. Und es ist unmöglich als Bürgermeister einer deutschen Stadt gleichzeitig ein Business zu haben. Es geht nicht. Непомисленно, щоб хтось у Німеччині був мером міста і одночасно підприємцем. Це є речі, які і одночасно займався бізнесом. Це речі непоєднувані. Als Bürgermeister ist man ein öffentlicher Funktionär, ein politischer Funktionär und muss seine gesamte Arbeitskraft auf diese Managementposition in der Stadt konzentrieren. Ми розуміємо комунального політика як публічного громадського діяча, і він всю свою силу, всі свої зусилля мусить скеровувати і віддавати власне на суспільне благо. Und eine Stadt wie Lviv beispielsweise ist ein kompliziertes Unternehmen. Wir haben über 1000 Mitarbeiter, haben verschiedenste kommunale Unternehmen, die müssen richtig gemanagt werden. Das heißt, wir brauchen Managementqualität. Я знаю, що місто, а надто таке велике і складне місто, як Львів, це є водночас величезне підприємство. Скажімо, міська адміністрація – це є величезне підприємство з понад 1000 співпрацівників, там є багато департаментів, і місто треба добре урядувати. Aber alles, was mit Politik zu tun hat, da kommen wir gleich zum theoretischen Teil, das näher drauf, geht nicht ohne Werte. Es ist nicht eine Frage des Geldes. Das Geld ist nicht das Erste, sondern die Frage ist, wie wollen wir unser Zusammenleben organisieren? Однак, коли ми беремося за політику як таку, і тут ми наближаємося до властивої теми нашої сьогоднішньої розмови, то тут ми не зможемо обійтися без вартості. Ми не говоримо про гроші, бо гроші є вартістю, але вони не є першорядною вартістю. Аристотель сказав, was ist Politik? Politik ist das, was alle berührt, was alle angeht. Що таке політика за визначенням Аристотеля? Аристотель казав дуже просто, що політика – це те, що стосується нас усіх. Und Hannah Arendt, die Begründerin der Politologie, Hannah Arendt, велика мислителька і засновниця політології як такої. Politik ist die Ordnung unseres Zusammenlebens. Hannah Arendt формулює політику так. Політика – це є лад нашого співжиття. Wie wollen wir in Lviv, wie wollen wir in Sabalica, wie wollen wir in Ternopil zusammenleben, wie wollen wir in der Ukraine zusammenleben? Іншими словами, засадниче питання політики є, чи то у Львові, чи то в Зарваниці, чи то в Тернополі, чи то в цілій Україні. Як ми уявляємо собі наше спільне життя? Und wie wollen wir in Europa zusammenleben? І як ми хочемо жити в Україні, в Європі і у світі? Nun, was ist das Ziel, das oberste Ziel der Politik? Що ж є верховною метою політики? Das oberste Ziel der Politik ist Frieden. Верховною метою політики є мир.
geht nicht nur um den äußeren Frieden, dass wir keinen Krieg haben. Йдеться тут не тільки про зовнішній мир, тобто про відсутність війни. Sondern es geht auch um den inneren Frieden. Але йдеться також про внутрішній мир. Dass wir Frieden in der Gemeinde, in der Stadt, im Staat. Про мир у спільноті, у громаді, у місті, в державі. Und wann haben wir Frieden? А коли в нас є мир? Wenn wir eine Situation haben, die ja, als gerecht, von allen als gerecht empfunden wird. Мир ми маємо тільки тоді, коли ми маємо таке становище, яке усіма сприймається як справедливе. Und damit wird klar, es gibt nie eine ideale Situation. Уже це саме робить нам зрозумілим, що ніколи немає ідеальної ситуації. Wir leben in der Zeit. Die Welt verändert sich, die Technologien verändern sich, es gibt Naturkatastrophen und so weiter. Ми живемо в часі. Час плине. Все міняється. Світ міняється. Ми міняємося. Відбуваються технологічні зміни. Відбуваються природні катастрофи. І так далі. Wir haben also immer die Notwendigkeit, jeden Tag neu zu gucken, wo entstehen Ungerechtigkeiten, wo müssen wir nacharbeiten, damit wir in einer möglichst gerechten Gesellschaft. Щодня десь відкриваються нові несправедливості, щодня десь з'являються нові нерівноправності. Ми мусимо через те щодня уважно дивитися, де з'явилися нові несправедливості, щоб їх виправити, щоб зробити наше співжиття справедливіше. Und die Gerechtigkeit hat drei Dimensionen. Коли ми говоримо про справедливість, то ми можемо побачити в ній три виміри. Das ist einmal zwischen einzelnen Personen die Tauschgerechtigkeit. По-перше, це є справедливість, яка панує між окремими особами, і ми її називаємо справедливістю обміном. Wenn ich arbeite, möchte ich auch einen angemessenen Lohn bekommen. Коли я працюю, то я сподіваюся на відповідну платню. Wenn ich etwas kaufe, soll der Preis auch angemessen sein. Коли я щось купую, то я маю заплатити відповідну ціну за це. Das ist die Tauschgerechtigkeit. Це є справедливість обміну. Aber zwischen dem Einzelnen und der Gemeinschaft gibt es zwei Gerechtigkeiten, die wir genau im Auge haben müssen. Das eine ist die kontributive Gerechtigkeit. Однак, коли ми говоримо про інші вимір, про вимір справедливості, які встановлюються між окремою особою і спільнотою, то тут ми маємо вже два інші види справедливості. Один ми називаємо контрибутивною справедливістю. Контрибуція, тобто внесок. Так. Це означає, що сильніший мусить внести, зробити більший внесок, ніж слабший. Und wir haben die distributive Gerechtigkeit, dass die Gemeinschaft jedem Einzelnen entsprechend seinen Bedürfnissen und seinen auch fordert. І нарешті ми маємо дистрибутивну справедливість, тобто справедливість розподілу. Це означає, що спільнота зобов'язана пильнувати за слабшими і розподіляти блага так, щоб цих слабших не залишити на призволяще. Und hier sind wir schon in einem sehr ideologischen Bereich. Вже тут ми вступаємо у високо ідеологізовану ділянку. Sie kennen es aus der kommunistischen Zeit hier. Da war die kontributive Gerechtigkeit. Man musste alles geben für den Fortschritt des Kollektivs. Багато з вас є ще свідками, спадкоємцями комунізму, соціалізму. І ви пам'ятаєте, що як виглядала совєтська комуністична справедливість. Треба було все віддати, все, що ти маєш, на благо якоїсь примарної мети. Das war das Bild des Helden der Arbeit. І тому тут з'являється образ героя праці. Und auf der anderen Seite hat der Staat alles gleich verteilt. Und das sieht man ja Kutschowskas und den ganzen Häusern, die damals gebaut haben, alles war gleich. З іншого боку, держава тоді зобов'язувалася все розподіляти рівномірно. І вияв цього уявлення про справедливість ми бачимо досі.